Коломиї відбувся благодійний мистецький проєкт «Війна очима дітей». У Малій філармонії «Сокіл» виступили творчі колективи Коломийщини. Кошти, виручені з концерту, організатори передадуть нашим захисникам. Під гучні овації розпочали свій виступ фіналісти шоу «Україна має талант». Їхній виступ став родзинкою благодійного концерту. Музиканти гурту «Запал» діляться і з неабиякою охотою вирішили взяти участь у проєкті «Війна очима дітей». Хлопці зараз не мають права відпочивати, і ми також маємо максимально приєднуватися і допомагати, чим можемо. Щоб побільше людей залучалося до таких проєктів, по можливості могли приходити на такі концерти, тому що вони організовуються для нас усіх. І паралельно підтримували і не забували, що наші захисники зараз борються. Чим можемо, тим маємо допомагати. Звісно, що кожен має і економіку вкладати, і в це, але маємо знаходити якусь таку нашу золоту середину для того, щоб ми могли це максимально скорості робити. Також підтримати наших захисників завітали творчі колективи із Нижньовербіжської громади. Мар'яна Марук вже 12 років працює хореографом. Жінка розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення була потреба пояснити дітям, що таке війна. Та діти, які прибули із гарячих точок, та ті, чиї батьки воюють, на жаль, знали відповідь на це питання. Тоді зародилася ідея створити проєкт «Війна очима дітей». І коли я почала розказувати, вони почали піднімати руки. Ми знаємо, що таке війна, знаєте? І я одразу побачила в їхніх очах, що вони знають трохи по-іншому, чим ми дорослі. Тому що вони бачать, що татусів немає поруч, там матусь чиїхось. І вони розуміють, що якщо повернуться, то це буде перемога. От я кажу, що для вас означає ця пісенька «Світ без війни»? Ну це коли не стріляють, це коли обнімають, це коли панує любов. Я кажу, в нас на Україні є любов? Вони кажуть, не до кінця. Ми неодноразово скидали багато відео, підтримки, багато патріотичних пісень співали. Ми танцюристи, але ми і співаємо водночас так. І коли вони нам відгукувалися зі сльозами на очах і казали, що в нас така мотивація, що ми хочемо йти вперед, мені хотілося творити. До благодійного проєкту долучилося більше сотні дітей. Батьки двох діток зараз на передовій, зокрема і тато Устима. Йому та іншим бійцям хлопчик присвятив віршик. Я звертаюся ночами до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріше була перемога. Тож, Господа, кожного дня я благаю, щоб ти повернувся до людини своєї живим та в бою, щоб не спотикнувся. Ангел став охоронцем твоїм. Зібрані кошти, а це 7 тисяч гривень, планують передати на закупівлю автомобіля для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.